стала депутатом, вона зробила турне по Сполученим Штатам і Європі, сказала, що Україні зброю давати не можна. Оце рішення, яке ми сьогодні проголосували, це ж було на підставі цих звернень. Вибачте мене, будь-хто, який говорить нам, що під час війни з Росією нам не треба давати зброю, це ворог. Неважливо, хто він, що він, так він. На підставі цього ми ще рік назад прийняли це рішення, сьогодні просто ми його імплементували. Інше питання. Служба безпеки і Генеральний прокурор звинувачують Савченко у підготовці теракту. Ми з вами на власні очі бачили зброю, яку провіз її найближчий друг Рубан. Ми з вами знаємо, що це була не перша партія. Все інше, я думаю, коли буде в залі, це відкрите буде засідання, коли в залі Генеральний прокурор буде вже озвучувати подання на її притягнення, і на регламентному комітеті ви все побачите і самі проаналізуєте. У мене немає ніяких сумнівів, що ця особа займалась підготовкою теракту.